Поважанные сябры, с каждым днем наше объединение громада вучнів 9 класу поширає свою вплив і середніх школьних і по всій республіці. З чим же це зв'язано? Це зв'язано, перш за все, з грамотною агітаційно-пропагандистською політикою, яка проводиться нашою суспільством. По-другое, сувязь з ростом впливу громади підтримується з допомогою розпрацовки нашим об'єднанням основних становищ по темі увядення посади школьного президента у середній школі. Сам процесс увядення принесе шмат корисного громаді вучнів, бо непосредний уділ у даному процесі приймає наша суполка. Ми були організаторами, ініціаторами створення цієї посади. Поэтому я лишу, що громада вучнів у найближчому часі буде притягнути до себе увагу усієї школи номер 55 города Мінська. Задачі, які перед нами поставили 10 і 11 з'їзд громади, по основному зв'язані з побудуванням школьної демократії. І я міркую, що громада вучнів робить усе можливе, що необхідно для увядення посади школьного президента і для побудування школьної демократії в Логові. Ми віримо в те, що наше об'єднання буде робити усе можливе і необхідне для того, щоб створити повновартісну систему школьної демократії у нашій школі. Нам так само необхідно звертати увагу на навкольне селище у напрямку політичного життя. Особливу увагу викликають такі молодіжні організації, як Білоруський республіканський союз молоді. Чому менавіта БРСМ? Бо ця організація має великий вплив на нашу державу з допомогою адміністраційного ресурсу. Усі ви ведаєте практику примусового набору у цю організацію, постанови, рознарадки і так далі вищим керівництвом школи. Тобто, як пишуть відомі політологи, ця організація має авторитарний стиль керівництва. Ми у особі всієї громади вучнів не будемо ніколи керувати такі стилі керування. Для нас одним таким стилем є стиль демократичний. Але опит по проведенню масових мероприємств БРСМ може нам спотребитися у будущем. Але зараз дозвольте мені спинитися на самій конференції. На конференції виступлять у соотказності з планом усі делегати посаджень. Але доклади підрихтували тільки некоторі з делегатів. Усі делегати, які запрошені на конференцію, будуть виступати на другим посадженні конференції. На їм же повинні будуть прийняти резолюції конференції, виніковий документ, і коли потрібно рішення, які будуть корисні для нашого об'єднання. Ми цю конференцію я вже озвучив у своїй промові на першому посадженні конференції у вёсці Миколаївка Другая у Могилевському районному комітеті громади. Дозвольте мені подякувати усім чальцям нашого об'єднання за їх внесок у розвиття громади вучнів.